Андрія Єрмака допитають у справі зі зриву спецоперації щодо вагнерівців. Це сьогодні під час звіту у парламенті підтвердив депутатам виконувач обов'язків директора ДБР Олексій Сухачов. Звітом залишилися незадоволені в опозиції, не підтримала опозиція і ще один законопроект щодо відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Слуги ж кажуть, що роблять перший крок до судової реформи. Фейковою її називають у фракції меншості. А ще Україна може назавжди залишитися у зимовому часі. Про робочий день депутатів далі розкаже Ірина Сесак. Парламентський ранок почався зі звіту ДБР. Що робило бюро розслідувань у 2020-му, депутатам доповідає виконувач обов'язків директора Олексій Сухачов. Для мене велика честь звітувати у сесійній залі. У доповіді сипле цифрами, скільки порушили справ, винесли підозр та вручили обвинувальних актів. Але перцю до звіту про все хороше досипають депутатські запитання, бо оцінили звіт не всі. Цей звіт повне лайно. Ви говорили про честь, так от честі і гідності у вас немає загалом. Серед десятка запитань до тимчасового директора ДБР конкретну відповідь вдалося отримати про справу вагнерівців. Олексій Сухачов підтвердив, розслідування триває, а на допити ходить і глава Офісу Президента. Коли буде допитаний керівник Офісу Президента України Єрмак Андрій Борисович? Проводиться постійна робота стосовно вказаного кримінального провадження, у тому числі допити осіб, яких ви зазначили. Тому невдовзі обіцяє і результат, як і у справах, у яких фігурують судді Конституційного суду та його відсторонений голова Олександр Тупицький. Обіцянок багато, а результатів мало, дорікають в опозиції. Слуги ж захищають. Робота є абсолютно позитивною і конструктивною. Ми хотіли створити українське ФБР, а створили українське КДБР і ручне управління з боку Офісу Президента. Знаєте, що вони в звіті пишуть? Що їх досягнення – це те, що в них на 10 тисяч підписників в Фейсбуці виросло. Це не жарт. Мені, чесно кажучи, соромно. Старт судової реформи чи її імітація. У першому читанні Рада проголосувала за відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Слуги аплодують, опозиція обурюється і закликає не голосувати. Заледве знайшли 227 «за». Слуги, група «Довіра» та позафракційні. Документ відновлює роботу ліквідованої торік комісії, котра більше року не відбирає суддів. Тож у судах нікому працювати, пояснюють у більшості. 7 тисяч суддів, вакантні майже 2 тисячі посад. Така судова реформа фейкова, а від Вищої кваліфікаційної комісії суддів залишиться лише назва, нарікають в опозиції. Пояснюють, 16 членів ВККС обиратиме комісія, де міжнародні експерти не матимуть права голосу. Хоча цього від України вимагає Венеційська комісія. Натомість формуватиме склад ВККС досі нереформована Вища рада правосуддя. І про прозорість конкурсу можна забути, кажуть в опозиції. Надають повноваження по відбору суддів Вищій раді правосуддя, як політичному органу, абсолютно залежному від влади, від Банкова, яка залишається тотально нереформованою і сама потребує змін. Цей закон не про чесний справедливий суд, як говорив попередній колега. Цей закон про можливість контролю над добором суддів. Але слуги, вочевидь, зауважень не чують. Я не бачу жодних ризиків щодо того, що нереформована Вища рада правосуддя буде мати вирішальний вплив. Доопрацюємо до другого читання для того, щоб ще збільшити рівень автономії як конкурсної комісії, так і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Якнайшвидше до другого читання готуватимуть ще один законопроєкт про переведення годинників. Перехід із зимового часу на літній, навпаки, Рада вирішила скасувати. Проголосували за основу. Пояснюють, сезонний часовий стрибок шкодить здоров'ю та не має економічної вигоди. А ще відповідне рішення було прийнято Європейським парламентом, і з 2021 року скасована буде ідея сезонного переведення годиннику. Тож погодили, Україна має лишитися у зимовому часі. Якщо ми встигнемо проголосувати законопроект в другому читанні до 25 березня, то переходу 25 березня на літній час вже не буде. А якщо депутати не встигнуть до традиційного переходу на літній час наприкінці березня, то переведення стрілок на годиннику востаннє відбудеться восени. Ірина Сесак, Олексій Тищенко та Юрій Усік, 5 канал.